Я так виглядало. Ні, спасибо. А давай я замість нього пісу на камеру. Ну, давай. Давай мені ще раз. Бу-шан-бу! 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 Так, спонсор нашого сніданку – молоко. Смачного! Дякую! Звучанку! Мене! Хай липне, хай липне. Дайте! Ей, це моя звучанка, що ти з ложки зробив? Я! Ну я її перший взяв. Ви зарвіте, дайте! Ой, а давай облизуй його. Мало. Дайте мені! Там ще є трошки. Так, да, там ще трошки. Це нам є. О, Денька, Денька, бий в пах! Бий в пах, Денька! Бо не буде тобі згущенки. Давай до мене вашому дитині, ні? Моя вишонка! Окей, окей, окей. Вау! Дитина навчити в піонерлагері. Так. Що за згущенку треба ще й битися. А то відбирають всякі. Там де той. Заливається. Денис! Ти не лапнеш? Як в метро. Це... Тікай, Деня, тікай! Дивіться за поручень, а одна буква вилетіла. Дивіться за поручень. Єтри! Давай, ключі! Think your shoes are sick. Треба дуже сильно вірити в то. О, о, о.
собача будка на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає. Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, тра, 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 тра. Ha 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 ha!